Друзі, я повертаюсь знову до вас. Той емоційний етер, який я зробив сьогодні вранці, ну я знав, що прийдуть люди такого складу, якби. Одна людина з'явилася і написала в коментах, що він мене посилає, да, на три букви, всім відомо які, і каже, повертайся сюди, приїжджай сюди і йди з нами воювати на Донбасі. Хочу відповісти цій людині і в образі цієї людини відповісти абсолютній більшості тих, хто приймав участь в так званій антитерористичній операції. Також люди мене питають, що коли ми щось починаємо розказувати про військовий стан, то багато людей просто каже, ну слухай, вдягай камуфляж, їдь сюди і тут покажи справою, як ти там, в тебе серце болить за Україну. Я хочу зараз в цьому етері надати свої пояснення і поставити крапку. Сподіваюся, що раз і назавжди будь-яким вимогам того, що якби беруть на слабо і кажуть, ну приїжджай сюди і щось роби. По-перше, шановні вояки, якщо вам для отримання перемоги треба, щоб хтось з Америки, з Німеччини, з Франції покинув свою роботу і приїхав, зробив вашу справу за вас, то я вам пояснюю, ви є хуйовими вояками. Ви є поганими вояками, якщо ви воюєте 5 років і результату ніяк отримати не можете позитивно у вигляді чого? Вигнання супротивника з території, суверенної території, насамперед вашої, а не якоїсь водія з Америки держави, і зачищення її від ворожого елемента. Ви це зробити не можете. Якщо вам для цього треба якийсь водій, його допомога, то цим ви розписуєтесь своєму безсилі. Далі, коли людина каже, приїжджай і будеш воювати з нами. Я пішов, подивився на профіль Олександра Солонікова, російське прізвище, то розумію, що це нащадок якихось переселенців з Росії. Людина у нас є, голова громадської організації ЕДГО, спілка ветерани АТО Липоводолинського району. Я так розумію, що людина вже не воює. У мене питання, ти вже відвоював, ти вже завоював, ти вже повернув? Чого ти не воюєш? Як я піду воювати з тобою, якщо ти сам не воюєш? А воюєш ти, як я розумію, в тилу. Далі я бачу, що людина навчалася на факультеті економічної безпеки в Луганській академії внутрішніх справ. Тобто знову у нас якісь мусорські заклади. Мені цікаво, у вас є якісь виші, окрім мусорських? Постійно люди з якихось мусорських закладів мають зі мною проблему. Далі, якщо ти такий вояка, нев'єбений, в мене запитання, який в тебе військовий фах? Я розумію, що ти справою пішов, доказав, що ти любиш Україну, готовий стати на її захист, і тобі за це моя особиста подяка і шана. Я вибачаюсь за ті неприємні слова, які я скажу в цьому етері. Я поважаю твій вибір зброю в руках захищати свою власну країну. Ну це також є твій обов'язок. Це не є якимсь виключним героїзмом. Це може є виключний героїзм на фоні морального зубожіння населення України. Якщо в Сполучених Штатах Америки хтось бере штурмову гвинтівку і йде в Збройні Сили, це не є якесь виключне явище. Це вважається в нормальному суспільстві абсолютно нормальним явищем. І от я подивився на світлину, де ти зробив селфі, групову фотку в городі, яке там місце Донецької області, яке знаходиться східніше Лисичанська, Сєверськ, здається, Донецької області, де ти сфотографувався на фоні танку. В камуфляжі, закатаними рукавами, там розгрузка на тобі, там начебто рожки якісь і все таке. І я подивився
ну, ти така особа сильна, я бачу такі банки накачані, ти такий здоровий чоловік, ну, тобі треба чомусь допомога якогось задроченого 48-річного водія з Америки. Я подивився на твої ноги, і я побачив, що взуття в тебе, в кросовки ти вдягнутий, з усім цим військовим екіпом, вже мовчу там про животик, про пузо якесь, ти вдягнутий в кросовки. Ти великий захисник України, але ти вдягнутий в взуття, і не треба мені розказувати, що тобі грошей не вистачило, чи Міністерство оборони тебе не забезпечило, чи ще якусь маячню. Ця маячня абсолютно нікого не цікавить вже. Абсолютно. Ти вдягнутий в взуття, на яке, якщо ти, в тебе впаде рожок з патронами, вискочить і впаде на пальці, ти стаєш небоєздатним. Ти здаєш небоєздатній одиниці. І в мене, як у військового спеціаліста, до тебе запитання, який в тебе військовий фах? Яка в тебе військова підготовка, окрім того, що ти прийшов в якусь казарму мусорську, да? Десь там вийшов на перекличку, десь там ви поїхали і посиділи в окопах. У мене до тебе питання такого складу. Далі. Тепер я тобі розкажу, за яких умов я буду воювати поруч з тобою. Тобі треба, щоб люди з діаспори приїхали і воювали, тому що вам не вистачає сил. Я правильно розумію? Тому що за 5 років нічого ви не відвоювали, не навоювали, нічого не здобули. Тоді дозволь мені тобі і іншим, великим воякам, яким, я знаю, буде зараз дуже образливо, але я розказую і кажу саме так, як воно є. І вам треба знайти мужність не тільки дивитися в сторону супротивника, а також погодитися з тим, що я вам зараз скажу. Я буду з вами воювати разом тоді, коли у вас не буде цих командирів, яких ви слухаєтесь, яким ви підчиняєтесь і своє, якби, неспроможність щось робити, ви постійно прикриваєтесь наказом і присягли. Я буду з вами воювати тоді, коли у вас буде не радянський склад відділення, як бойової одиниці, а сучасний, більш компактний, більш мобільний, з сучасними засобами зв'язку. Якщо треба для одного відділення забезпечити засоби зв'язку, я придбаю їх за свій кошт, я обіцяю. Я буду з вами воювати, знаходитися в одному підрозділі тоді, коли ми будемо саме воювати. І в дефініцію воювати входить також наступ, атака, зачищення, знищення. А сидіти з вами в окопі і чекати, прилетить чи не прилетить, я не збираюсь. Я буду з вами воювати, коли ви, як захисники України, на власні очі побачите епізод розкрадання країни, зловживання повноваженнями, використанням війни з метою власного збагачення, будете цих людей на місці роздивлятися обставини того, що сталося, скликати якийсь колективний трибунал і розстрілювати прямо так. Мене питання до Олександра Солонікова, випускника МВСного вишу. Скільки людей ви розстріляли, знищили, які проявили ознаки колаборації з ворогом? Скільки ви зупинили цих епізодів, які відбувалися? Не треба тільки мені казки розказувати, що не на ваших очах. Все це відбувалося на ваших очах. Скільки разів ви відмовилися виконати наказ пропустити якусь фуру або який потяг, розуміючи, як свідомі громадяни України, як справжні захисники своєї батьківщини, що цей наказ є злочинним і він віддан колаборантом тих, хто розкрадає країну. А що призвело до війни? Що призвело до жахливого стану Збройних сил України? Чи не це розкрадання? Захищати Україну — це знищувати корупцію та крадіжки як явище і зброю в руках, коли необхідно.
Скільки ви цих епізодів зупинили? Чи ви думали про долю торнадо і вирішили свою долю не спокушувати? І коли треба, ви просто дивилися в іншу сторону. Ви себе називаєте захисниками, вояками? Будь ласка, give me a break. Між собою там тусуйтеся, но мені це накажіть. Ви не є захисниками. Ви є людьми з подвійними стандартами. Ви герої, коли вам вигідно і коли треба. Вам. Коли це треба нації країни, багато з вас не є героями. Лише виключні особистості, які є справжніми героями, і героїзм котрих ви всі, як пальто, на себе намагаєтеся вдягнути. Чому ви знаходитеся в тилу? Що ви відслужили свій строк? До цього строку нема кінця, поки ви не закінчите війну. Перемогою або поразкою. Тоді буде закінчено строк. Ну ви поїхали, багато з вас отримали корочки, отметилися, нафотографувалися на фоні БТРів і танків і поїхали назад. І ви мені пропонуєте з вами, що ви сказали? Воювати? Ви це називаєте воювати? Я є спеціалістом в військових питаннях, який отримав свою освіту в Радянському Союзі, вищому командному, до речі, військово-морському вчилищі, де навчалися багато небутніх флотоводців та адміралів. І я також навчався на Заході, і теж військовій науці, військовому мистецтву. І ви, те, чим ви займаєтесь на Сході України, ви називаєте це воювати? Для вас якісь мінські договорняки, в яких приймають участь, завідомо вам особисто відомі нечесні люди, замовники вбивць журналістів, як Кучма, родичі якісь, добрі приятелі, головнокомандуюча ворожого війська Путіна на прізвище Медведчук, їхні ставленики, їхні дегенерати, щось там вирішують. Для вас це є документ або подія для виконання? Це ви так воюєте? Які ви вояки? Які ви захисники? Ви лише пішаки, які свою власну безглуздість і сикливість прикривають присягою та виконанням наказів. Я буду з вами воювати, коли у нас будуть інші підрозділи. У них буде інше забезпечення. Таке, до якого я звик, до речі, якщо ви це не розумієте. Я довіряю сучасній військовій науці настільки, що я свого власного сина виховав і відправив служити морську піхоту Сполучених Штатів Америки. Коли ми це зробимо, я буду з вами воювати. І коли ви перестанете закривати очі на той безпреділ, який в АТО відбувається, тоді я буду з вами воювати. Бо інакше ви, шановні запрошувачі мене воювати в АТО, ви будете дивитися в іншу сторону, коли мусор зведе на мене рушницю і буде стріляти мені в спину. Ви будете дивитися в іншу сторону. І я це дуже добре знаю. Тому розказувати, як ви воювали і як діаспоріани повинні покидати свої сім'ї та роботи і їхати воювати з вами, будь ласка, не треба. Спочатку вивчіть дефініцію воювати, спочатку навчіться проявляти ініціативу, як це зробили, до речі, захисники Донецького аеропорту, які намагалися віддати сепарам по згідно домовленості, згідно мапі, на якій його не було відмічено, бо мапа була ще радянських часів, там 1965 якогось року. І нікому навіть голову не прийшло, що там знаходиться сучасний, нещодавно, відносно нещодавно розбудований аеропорт. Ото були вояки. І тих вояків ваші командири зрадили і залишили на призволяще. Вимушені були вже грати в загальний сценарій, бо герої, справжні герої сказали, ми не відступимо і ми будемо там захищати цей термінал. І вони були вимушені, хоча був наказ відступити і був наказ залишити. І вони вважають, що вони тепер не відповідають за долю тих останніх, які там залишилися, яких
Негайно треба було виводити, і вже термінал було заміновано. І вони їх залишили на прозволяще. Їх трупи замордовані, ми всі бачили. І ваші командири, і ваше керівництво не вважає себе відповідальним за це. Бо вони, якщо ви їх спитаєте, вони скажуть, а ми їм ще рік до цього сказали відходити. Тому ми не відповідаємо. То з такими вашими командирами, яких ви слухаєте, яким ви підчиняєтеся, яких ви відводите очі в сторону, коли вони щось там грабують, сепарами торгують і все інше, накази дають. Прекрасно, я все чув, бачив, як дають накази припинити вогонь, бо їде потяг з вуглем Ахметовського підприємства на окупованих територіях. Якщо ви себе вважаєте вояками і захисниками, ну вибачте, в мене, в американця, інші стандарти. І ті з вас, хто буде розказувати і потякати ротом своїм на вигласа про те, як американцям легко щось критикувати, бо вони могутні. Американці стали могутніми тим, що вони посилали весь свій флот, який складався всього з двох кораблів, на іншу точку світу, у Середземномор'ї, проти 8 кораблів супротивника. І отримували перемогу. Тому що в них були яйця, тому що в них була здорова ініціатива, і тому що вони готові були викинути за борт або розстріляти будь-якого сикуна, колаборанта і зрадника. А ви не готові. То вибачте, я з сикунами, які вважають себе нев'єбеними героями, воювати пліч-опліч не збираюсь. І якщо я там з'явлюсь, я з'явлюсь там, може, не в голові, но в складі підрозділу справді сміливих, принципових, розумних, освічених і підготовлених людей. Тоді можна воювати з такими людьми, за щастя вмирати, аніж на вас озиратися і дивитися, де з якого боку стромлять ножа в спину. Дякую за увагу.